З початком нового року всі звикли починати нові справи. Ми також вирішили розширити тематику нашої передачі. Відтепер в центрі нашої уваги – інтелект та його вплив на різні сторони нашого життя. Далі в програмі розповідь про болгарського художника, який вважає, що суєта та невибагливість до оточення – це серйозна загроза для творчого інтелекту. Перебуваючи у мальовничій Враці, що у 2 годинах їзди на північ від Софії, ми у пошуках ефектних зйомок зійшли на дах місцевого хмарочосу – звичайного житлового будинку. Втім, недовго ми були на самоті. За якусь хвилину до себе в гості нас запросив незнайомий бородань. Виявилося, що саме тут, на горищі, живе у сонячній тиші відомий болгарський художник Любомир Мінковський. Завітавши до його творчої лабораторії, яка водночас слугує оселею його сім'ї, ми були вражені досить незвичною технікою його картин. Якщо чесно, з першого погляду скидаються вони на рекламний кіч. Але подібність не завжди відбиває справжню сутність. Любомир Мінковський – знаний художник. Його роботи знаходяться у Національному виставковому центрі у постійній експозиції, а працює він уже скоро як 30 років у техніці декоративного фотореалізму. Маловідома школа, чи не так? Столиця – це місце зосередження інтелекту, територія, де він може вповні реалізуватись. Знайома формула. Але ставлення Мінковського до столиці як явища в культурному та інтелектуальному житті досить категорічне. Це спокуса для митця, і її треба стерегтись. І у будь-якому разі, каже врачанець, триматися свого горища. Коли ж люди дозріють до інтелекту художника, вони самі запотребують його твори. Найдобре се чувствую, коли сам тут горе. Найкраще відчуваю себе тоді, коли перебуваю на своєму горищі, на 8-му поверсі. Це розумієте, як на якомусь острові. Люди далеко. У мене буває мало гостей, та я й не хочу їх. Особлива дружба єднає пана Мінковського з популярним в Болгарії балетаристом Йорданом Радічковим. Колекція його книжок та декілька античних авторів – це, вважай, і вся бібліотека художника. До речі, все тут у надзвичайному порядку. Дехто скаже, що безладдя в побуті – одна з найхарактерніших рис домівки творчої людини. Насправді, такі художники – акуратисти до запаморочення. І тому Мінковський здатен працювати лише у педантичному порядку. Чи є у Мінковського своя художня школа? Можна сказати, що є. Але єдиний студент в ній – його ж 11-річний син. Нещодавно Волин повернувся з юнацького конкурсу художників у Македонії. І цікаво, що головний висновок цього юнака такий – будь сміливим у висловленні почуттів, і перемога тобі забезпечена. Я отримав диплом у Бітулі, це в Македонії, коли болгарська група дітей приймала участь у такому 6-денному пленері. Коли журі дивилося на малюнки дітей з інших країн, то вони були якісь надто сині або коричневі, сірі. А наші були жовті, зелені, оранжеві, кольорові. Я думаю, те, що ми не соромились малювати, як хотіли, і забезпечило нам перемогу на цьому конкурсі. Країна Болгарія відрізняється від України хоча б тим, що будь-яка її точка знаходиться неподалік столиці. Подих столиці відчувається скрізь. Може, тому й не прагне кожен амбітний болгарин конче жити у Софії. А для людини творчої смог столичної суєти чи не найбільша перешкода в роботі, в шуканнях, коли творча фантазія та інтуїція, сполучаючи з інтелектом, народжує нові образи, нові художні версії оточуючого світу. Та чи не вже пізнати навколишній світ, і зрештою самого себе, комусь допоможе декоративний фотореалізм? А чому би ні? Духові людському притаманна свобода вислову. Головне, щоб мірилом його вартості був справжній інтелект. Це був останній сюжет нашої сьогоднішньої програми. Ми знову зустрінемося з вами рівно за тиждень. До побачення. Коли на землю впаде м'яка вечірня вуаль і чай до столу подасть, господар ваших осель, життя маленька модель знов оживе, забринить, мить і метелик летить до ваших теплих долонь. Відкриється таїна дощем до забуття, і все це просто життя, таке знайоме, і ні, минають місяці дні, іде покой.
усе, що рік прийдешній несе, що там за вічністю літ. Фантастичний світ, дійсність, наче сон, падіння і злет над собою, від простих ідей до ідей фікс подарує вам. Thank you.